7 лютого у Лубенському міськрайонному суді почала рухатись до фіналу справа ДТП у селі Губському Лубенського району, коли водій Андрій Сердюк насмерть збив 3 молодих хлопців. У залі засідання були присутні родичі та знайомі загиблих, винуватець аварії, який сидів за склом, представники обох сторін, державний обвинувач та головуючий суддя Юрій Ващенко. На початку засідання прокурор Олександр Загребельний надав одразу кілька клопотань, аби приєднати до судового розгляду письмові показання 2 жінок, які могли б засвідчити, що підсудний Сердюк вживав в ніч скоєння злочину алкоголь. Так виходить, що протягом судових засідань ці жінки не з'явились на жодне, що викликає підозру, нібито вони це роблять навмисне. Письмові покази суд до справи не приєднав, однак задовільнив інше клопотання прокурора про продовження терміну тримання під вартою підсудного ще на 2 місяці. Як таких свідків тієї страшної аварії у справі немає, адже в ніч на 28 серпня 2016 року під Губською горою не було людей. Однак під час прийняття рішення суд може опиратись на численні експертизи, які доводять провину підсудного, який також її частково визнає. Врешті-решт слухання перенесли на 10 годину ранку 27 лютого, де, можливо, з'являться нові свідки і справа може перейти в стадію дебатів, після чого Андрій Сердюк, що насмерть збив 3 молодих хлопців, почує свій вирок, який вже більше півроку хочуть почути і родичі загиблих. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».